Насилля – то не круто! Насилля – то не круто! Тридцять демонстрантів і до півтисячі правоохоронців. Щільним кільцем по периметру. В таких умовах відбувся перший в Кривому Розі ЛГБТ-марш. Підтримати криворізьких активістів приїхали однодумці з Києва. Для мене дуже важливо, і мені здається, що це просто надзвичайно круто, що з кожним роком у нас збільшується кількість прайдів, регіональних прайдів, прайд-івентів і тому подібне. Адже, як ви знаєте, найбільш важливіша момент, який зараз існує в нашому суспільстві, це невидимість ЛГБТ-спільноти. Саме такі видимі події, прайди, присутність нас в публічному просторі робить наше суспільство більш толерантнішим. Активісти Кривбас-прайду кажуть, головне не боятися показати, що ти не такий, як інші. Але страх самовираження ще глибоко засів в свідомості громадян. Такі акції, на думку маршуючих, покликані змінити цю ситуацію на краще. Люди насправді ще бояться. И я очень надеюсь, что у них нет необходимости этого делать. Я думаю, что город все-таки у нас толерантен, и мы вышли сюда специально сказать о том, что мы есть. У нас есть права, которые мы хотим добиться. Мы хотим показать людям проблемы, которые есть у нас, и мы хотим призвать к диалогу. Ми не хочемо робити провокації, ми просто хочемо діалогу. Місцеві мешканці вкрай негативно сприйняли побачене видовище. Ледве підбираючи цензурні слова, висловили спротив подібних зібрань. Та фу, це катастрофічно. Це чесно. Железний артерій Кривбаса, да, провести цей парад, це немислимо, це некрасиво. Послухайте, якщо ви чули, може, про Содом і Гоморру, які були знищені, вони були знищені через ЛГБТ. Ви розумієте? І всі речі, коли ми читаємо по Біблії, де Бог свій проявляв свій гнів, і там, де було падіння держав, країн, царів, через такі речі, як ЛГБТ і подібні речі. Тим часом біля Козака Рогу мітингували противники ЛГБТ-спільноти. Проанонсована в соцмережах акція зібрала декілька сотень учасників. Люди стверджували, що є прихильниками традиційних сімейних християнських цінностей і категорично не сприймають ходу ЛГБТ, вважаючи це злочином проти природи і країни загалом. Акція є мирною, публічною і покликана на те, щоб донести людям наше бачення того, що таке родина, що таке подружжя, що шлюб складається з чоловіка як такого і жінки, і за законом Божим, і за Конституцією, що в такому подружжі народжується дитина, і це є гармонійна і нормальна родина. Противники ЛГБТ-ходи апелюють до вкрай негативних тенденцій демографії. Кажуть, наразі і без того рівень смертності перевищує народжуваність в два рази. Тому ратують за традиційну родину. Ми занепокоєні, що відсутня державна політика по захисту сімейних цінностей в зв'язку з нашою і демографічною проблемою в Україні, і іншими проблемами. Ми занепокоєні різними ініціативами стосовно змінити 51 статтю Конституції і іншими, скажімо так, ініціативами, незрозумілими для нас. Тому що ми вболіваємо за здоров'я нашої нації, за те, щоб ми могли мати сім'ї в Україні, які мали б функцію репродуктивну, і ми могли народжувати дітей. Сьогодні правоохоронці працювали в посиленому режимі. На місці ЛГБТ-ходи чергували до півтисячі поліціянтів. Зокрема, співробітники Криворізького відділу, районних відділень, патрульні поліцейські, нацгвардійці та спецпризначенці. 22 липня на території міста під час проведення маршу рівності з метою уникнення конфронтації та будь-яких інших конфліктів до охорони публічного порядку та публічної безпеки було залучено 400 правоохоронців. Даний захід пройшов без грубих порушень громадського порядку та без конфліктних ситуацій. Посилені умови безпеки є наслідком нагальної ситуації, адже радикали обіцяли завадити проведенню ходи. Загалом все пройшло без жодних ексцесів. Олександр Фефілатів, Ганна Штонда, Віталій Кваша, Олег Нікітін, Перший міський.